Один поверх повністю звільнено для стаціонарних відділень. Інше ще одне із трьох відділень ми розмістили на базі кардіологічного відділення госпіталю. Ну і власне таким чином забезпечили всі наявні необхідні служби для функціонування стаціонару кардіодиспенсеру. Поліклініка кардіодиспенсеру. Функціонує за адресою Володимирська 85, тобто в приміщенні кардіодиспансеру, тому якому завжди просто ми її тимчасово перемістили з одного місця з одного корпусу в інший. Але функціонує тут тому амбулаторна допомога, тобто всі консультації, консультативні огляди з районів пацієнтів поки що відбуваються саме за на Володимирській, 85.